Яскраві, зручні та комфортні. Ще 7 спеціалізованих автобусів марки «Богдан» для перевезення школярів різного віку передано в ОТГ Асканії Нової, Зеленопільської, Каланчацької громад та 4 районів області. Автобуси мають 31 місце для сидіння, обладнані пасками безпеки, автономну систему обігріву салону, в наявності також система блокування дверей під час руху. Тож відтепер малеча буде не лише комфортно, а й безпечно діставатися до своїх шкіл. У нас навчається 230 дітей, у нас 110 дітей знаходиться на підвозі. Ми підвозимо дітей з 5 населених пунктів. І ми сьогодні отримуємо наш шкільний автобус, який ми закупили на половину з держави, 50 на 50. 50% дала держава, 50% виділила наша територіальна громада. Ми дуже вдячні Андрію Анатолійовичу, нашій державі, що вона підтримує громади, і ми можемо розвиватися, можемо відвозити наших дітей до наших шкіл. У 2018 році на Херсонщині вже було передано 17 шкільних автобусів у райони та об'єднані територіальні громади. Тож, як запевнив голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв, на наступний рік планується передати таку ж кількість або навіть більше. Будуть наступного року ще шкільні автобуси, я думаю, ми будемо на рівні цього року, а то навіть і більше. Люди зрозуміли, що треба їх придбавати для своїх громад, і я думаю, що навіть буде більше, ніж цього року. І в той же час ми розуміємо, що крім цього, треба ще створити нові освітні простори. І так само є на це відповідне фінансування. І все залежить від тих громад, які активно чи пасивно до цього ставляться. Крім шкільних автобусів, ключі від 5 санітарних спеціалізованих автомобілів отримав і обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вони відповідають національним стандартам України та технічному регламенту директив Ради ЄС, що дає гарантію екологічності, технологічної безпеки, надійності та якості. Ці автомобілі вкрай потрібні для надання екстреної медичної допомоги. 2 спеціалізованих автомобілі Peugeot будуть займатися евакуацією важких пацієнтів з центральних районних лікарень та доставляти пацієнтів до міста Києва, які лікуються в інститутах і так далі. 2 інших автомобіля будуть доставлені в райони області, де будуть надавати екстрену медичну допомогу. Оновлення санітарного автотранспорту наближає надання своєчасної, доступної та якісної екстреної медичної допомоги для жителів Херсонської області, у тому числі і в сільській місцевості, та загалом поліпшує медичну інфраструктуру. Влітку у нас йде перерозподіл автомобілів в рекреаційні зони, де йде збільшення інколи у 8-12 разів населення нашої області. І саме забезпечення екстреної медичної допомоги в той період він один із найважливіших. Взагалі нам додатково необхідно іще 16 автомобілів для того, щоб ми вийшли на відповідний технологічний паспорт забезпечення екстреної медичної допомоги.